Пежо вилетів із списку французького фондового індексу CAC 40. Заснований чверть століття тому, індекс визначає середню ціну акцій 40 найбільших європейських компаній. Позиції Peugeot Citroën у ньому похитнула боргова криза Єврозони. Збитки компанії за перше півріччя становлять більше 1 мільярда доларів. Її акції з початку року упали на 43%. Це найбільше зниження серед компаній, що формують CAC 40. Тепер Peugeot Citroën буде змушений скоротити персонал і закрити у Європі один свій завод. Є певне занепокоєння щодо майбутнього Peugeot. Це, напевно, головна причина, чому інвестори почали продавати акції компанії.